Вітаємо в нашому ефірі радницю міністра інфраструктури України Олександру Азархіну. Олександру, вітаємо вас. Добрий вечір. Давайте поговоримо про план відновлення всієї України, що затвердила Єврокомісія. Він є пріоритетом для вашого міністерства, але одна справа – затвердити ці пріоритети, затвердити таку програму, а інша справа – розібратися, а як реалізувати це. Тобто, на яку суму на початках ми можемо розраховувати і про які алгоритми процес йдеться? Насправді, головне зараз для країни – це те, що ця допомога, вона формується в двох фазах фактично. Перше – це короткострокова, і це йдеться про ті проекти, які ми маємо здійснити вже зараз, тобто за період літа, вересня, тобто для того, щоб вирішити найбільш нагальні питання. І вже на основі, по суті, в тому числі ефективності виконання нами цієї програми, буде прийматися далі рішення про великий пакет підтримки. А для нас тут важливо пропрацювати як уряду над конкретними якби речами, які ми хочемо вже зараз вирішити. І над цим, власне, зараз працює в тому числі наша команда. І тут очевидні пріоритети є відновлення, власне, логістичних ланцюжків, які допомагають виживати нашим усім регіонам, в тому числі біля найгарячіших точок в країні, і в тому числі, які забезпечують тил. І тобто ми тут говоримо про нормальну логістику, да, всіма видами транспорту. І повторюся, рішення, власне, про конкретну суму, воно буде виходити з тих портфелів пропозицій, які формує уряд. Ви зазначаєте, що затверджена програма – це комплексний інструмент юридичної підтримки нашої країни, і це зелене світло для кредитів і позик. Але ми розуміємо, що це далеко не план Маршалла, який обіцяють нам наші міжнародні партнери. І от як тут поставатиме питання реалізації, враховуючи те, що післявоєнний стан економіки, відверто кажучи, він буде бажати кращого? Насправді, план Маршалла – це доволі така специфічна річ, і вона, по суті, в чомусь полягає в тому числі в тому, коли країна приймає такий план, вона трошки ділиться своїм суверенітетом. Ми все ж таки, думаю, в іншій ситуації, і тут 100% має бути, що тут проактивна позиція нашої країни має бути. І коли ми говоримо про такі системні речі, як план Маршалла, то перше питання, яке нас тривожить, це, звісно, питання реформ, тому що це для нас питання ефективності використання цих коштів. І якщо ми говоримо про таку системну підтримку, яку Україна отримує і буде, звісно, ще більше отримувати, то тут має йти, перш за все, насправді мова про страхування ризиків у дуже різних факторах. Тобто нам, як країні, нам потрібно, щоб ми постійно мали оце плече підтримки для того, щоб великі інфраструктурні, перш за все, речі, які потребують великих інвестицій, щоб вони забезпечувалися не тільки донаціями, але й участю саме приватного сектору економіки. А щоб приватний сектор економіки був залучений і економіка активно працювала, нам потрібно, щоб існували фінансові гарантії, нам потрібні безпекові гарантії, і тоді це дійсно буде природнім шляхом, і будуть здійснені не просто процеси відбудови, але і процеси розвитку нашої держави. Так, ви не раз заявляли про те, що Міністерство інфраструктури шукає зараз відновлення ланцюжків постачання розірваних важливої критичної номенклатури. Цікаво, на що акценти робляться, і коли ми говоримо критична номенклатура, що в першу чергу ми маємо на увазі? Тут треба дивитися на дві речі. Перші речі – це ті, які стосуються, звісно, що продовольства. Другі речі – це ті, які стосуються медицини. Все інше там вже йде, там просто, по суті, ми дивимося на ті потреби, які нам дають від регіонів. Тому що вони відрізняються залежно від конкретного регіону, залежно від того, які там є працюючі виробництва, які не працюючі. А зараз це більше спільно з Міністерством економіки, як ми працюємо. Тобто є конкретна робота з кожним з підприємств, які призупинили свою роботу, які отримали пошкодження, але або у яких просто нема можливості фізично проводити свою діяльність, і вони просто все заморозили. І тобто наше завдання тут – це допомогти їм відбудувати дійсно весь ланцюжок. Від сировини до вже доставки до кінцевого споживача. І тут найбільший виклик, який ми маємо, це те, що фактично у нас немає зараз працюючих портів. Тобто цей вид транспорту, який для нас найбільш важливий з точки зору експорту, він заблокований. І саме через це ми шукаємо альтернативи.
основне навантаження на себе взяла залізниця і автомобільні шляхи. І тут якраз таки для нас, окрім такого, знаєте, супроводу підприємств для того, щоб вони нормально почували себе в таких критичних логістичних умовах, це є розширення вузьких місць на західних наших кордонах. І основні проекти, про які ми зараз говоримо, стосуються залізниці і автомобільного транспорту. Ми ставимо собі завдання розширити ці вузькі місця за один рік з точки зору інфраструктурних проєктів, а з точки зору таких рішень операційних, то це насправді там ми вирішимо щодня, і сподіваюся, що там буквально за місяць той потік, який має йти на захід із заходу, у нас збільшиться там щонайменше вдвічі. Ну, от, власне, про нашу інфраструктуру поговоримо, тому що Російська Федерація продовжує її нищити. Вже пошкоджено 23,5 тисячі кілометрів доріг та 289 автомобільних мостів. Як швидко можна відновити цю інфраструктуру? Скільки, власне, коштів на це знадобиться? Де їх знайти? І от якщо говорити про таку своєрідну мапу пріоритетів, будь ласка, от словесно окреслі те, що на ній зображено. Ну, по суті, ми починаємо завжди з одного – це забезпечити, відновити транспортне сполучення. І ті рішення, які ми робимо тимчасовими, вони одразу починають врятовувати там життя і взагалі хоч якусь нормальність повертають у міста, але вони є тимчасовими. Це переправи, які ми робимо там вздовж річки, там інколи це використовуються понтонні переправи. І ці речі, насправді, ми можемо робити за один місяць. Ми вже показали, що після, наприклад, деокупації Київщини, там було відновлено 20 переправ. І всього по країні 30 переправ. 800 кілометрів доріг було очищено. Тобто це така робота, яка постійно зараз нами робиться відповідно до звільнених територій. І тут ці тимчасові рішення, вони дійсно не такі важкі для фактично нашого там бюджету, тому що вони там в рамках експлуатаційного утримання в основному здійснюються. Але вони дозволяють одразу людям доставляти вантажі і просто переміщатися. Але якщо ми говоримо про такі системніші речі, про великі мости, про великі штучні споруди, то тут, звісно, що інші часові рамки у нас є. У нас, на щастя, мабуть, є приклад мосту, який був у нас на дорозі в Запорізькій області. І там у нас якраз таки складний міст аварійний нам вдалося відбудувати за 4 місяці. Це, мабуть, один з рекордів таких був строків ще до початку війни. І це повністю новий проєкт був. А зараз ми можемо говорити про такі темпи, тому що, ну, на щастя, будівельна галузь, вона є дієвою завдяки тому, що була запущена президентська програма «Велике будівництво», і 2 роки вона працювала. У нас є цей фах, да, тобто це відбудувати. І основне питання залишається за грошима. Якщо вони будуть, то насправді за 2 роки ми зможемо відбудувати. Трошки більше нам треба для розвитку. Ну і, по суті, якби від нашої, знаєте, можливості працювати, управляти великою кількістю проєктів залежить і той наш економічний успіх, який все одно ми отримуємо, якщо ми правильно будемо керувати відбудовою. От зараз маленьке просте питання наздогін вам того, що ви сказали. Реально, коли розкидали понтонні мости, це відбувалося надзвичайно швидко. Україна їх мала в наявності в такій кількості, щоб дуже швидко реагувати, буквально там за 5, за 4 днів інколи. Тобто реально це десь все це зберігалося про всяк випадок? Ні, понтонних мостів саме у нас мало, насправді. Ми використовували такі креативні рішення, і, знаєте, якби з того, що мали буквально під руками якісь там, знаєте, там будівельні матеріали з заморожених будівництв, це насправді були нашими найбільш ефективними швидкими рішеннями. Дякую. Просте питання, але от цікаву відповідь було почути. Давайте тепер про кризу щодо пального. Ви обговорювали з Крістіною Квін, тимчасово повірена США у справах України, можливість збільшення постачання палива в Україну. Адже травнева криза, вона реально може розтягнутися на все літо. Ну, припускаємо. А як США може посприяти в розв'язанні цього питання і, скажімо, щодо поставок з тієї ж Польщі? Тут є 2 моменти. Перший момент – це насправді ринкові механізми. І тут йде можливість того, що якщо бізнес буде відчувати, що тут є попит, а він, очевидно, є, то він буде сам в тому числі шукати способи потрапити на цей ринок. А суто зараз з наявними на ринку об'ємами у нас немає проблем з точки зору там наших руху автомобільного транспорту або з точки зору залізниці. Є, знову ж таки, проблема, очевидно, з портами. І вона йде далі. Тому що це справа
справа не тільки в наших заблокованих портах, але й в тому, що в нашій акваторії інші порти, вони теж повністю, як би сказати, переповнені. І, звісно, що у самих європейських країн теж виникають проблеми. І, на жаль, ми не одні в цій кризі. І, звісно, що будуть ці проблеми і далі, особливо враховуючи те, яким чином побудований був раніше ринок якби палива. І тому в цьому будуть складнощі, 100%. Але, повторюся, попит, наша величезна країна, на щастя, ми продовжуємо самі стимулювати економіку тим, що ми не зупиняємо жодні там економічні процеси, наскільки це можливо і так далі. І таким чином якби люди повертаються, і таким чином ми бачимо, знаєте, і рух і грошей, і рух економіки. І це, по суті, головна умова того, щоб паливо було в попиті. Да? Але говорячи про інфраструктурні рішення для цього, то тут найперше, це ми маємо напряму працювати з гравцями світовими, постачальниками палива. Це вже здійснює уряд. І насправді такі прямі контракти, які зараз обговорюються, це найкращий вихід, тому що нам, по суті, треба сформувати резерв. Звісно, що Росія не просто так атакувала саме нашу там інфраструктуру, в тому числі пов'язану з транспортуванням, зберіганням палива, але і для цього є рішення. І насправді там, ну, мене велику повагу викликає те, яким чином ці питання вирішують наші військові, яким чином вони креативно, я б теж так сказала, підходять до збереження цих всіх речей. Тому є можливість для нас все ж таки бути в цьому балансі, і просто головне ніколи не зупиняти і не затискати ці економічні процеси. Дякуємо, Олександра. Олександра Азархіна, радниця міністра інфраструктури, була щойно з нами на зв'язку.